Смертельна ДТП за участі очільника райсуду. Вночі у Києві суддя Олексій Тандир на «Лексусі» на смерть збив нацгвардійця на блокпосту. Правоохоронці чоловіка вже затримали, втім від проходження огляду водій відмовився. Свідки ж стверджують, що він був п'яний. Олексій Тандир – голова Макарівського районного суду. Справу розслідує ДБР. Внаслідок смертельної ДТП загинув 23-річний нацгвардієць з Черкащини Вадим Бондаренко.